Вітаємо вас на каналі 740. Сьогодні ми в нашому коротенькому огляді дивимося зарядну станцію Life PS3000. От тут функціонал дозволяє подивитися на вантаження, відсоток, скільки воно заряджається. Ну, до речі, для більшої наглядності ми зараз включаємо чайник. У нас тут... У нас зараз скажу так, до 2,4 кВт виходить чайник. От ми його включили, і він зараз буде заряджатися, поки ми, от, почав він грітися, 2,4, да, одразу відображається навантаженість тут, 2,2 майже кВт. Що у нього є, от ви бачите, для прикурювача вихід. Розетки, само собою, бачите, тут є в них 12-вольтові DC виходи. Отут можна DC, ми так активуємо цю частину. Тобто тут у нас виходи є Type-C, USB. Також от ліхтар LED різних режимів. Оце у нас до сих пір продовжує гріти чайник. От. Сама більш детальна інформація от в інструкції можна прочитати. Хто захоче поставити собі на паузу, подивиться. Бо у нас відос коротенький. Раз, два. Він достатньо, зарядна станція важка, але за рахунок от... О, тут задній стрінка. За рахунок таких ручок він достатньо компактний. І його можна переносити вдвох, так точно дуже зручно. От є у нас ззаду такий отвір для вентиляції, для кулера. Ззаду нічого. І збоку у нас от такий отвір теж присутній. На шильдику відображена основна інформація. Якщо у вас залишились запитання, можете звертатися до 740. Ми обов'язково вам надамо технічну консультацію, інформацію. Будемо раді вашим замовленням, зверненням. І, в принципі, наш чайник уже майже закипів. І завжди ваш готові пригостити чаєм або кавою, як завітаєте до нас. Дякуємо за увагу. Чекаємо на ваші звернення.